Це місто завжди було дірою, але нашою дірою. Ти зі мною? Завжди. Та його захопила Гільда ван дер Кой. А ось так вона зберігає владу. Це називають відбір. Глядачі радітимуть твоїй смерті. Це я. І в прямому ефірі мене страчує якийсь бляха-ананас. Не найкращий день. Але бувало і гірше. Коли ван дер Кої вбили мою сім'ю, а я втратив слух і голос. Тож я розробив план. Крок перший. Знайти в собі внутрішній голос. Я обрав останній, що пам'ятав з цієї відеогри. Перемагає номер один! Крок другий. Стати сильнішим. Значно сильнішим. І крок третій. Знайти команду. Вітаємо в русі опору. Ага, так, вперед, чуваки. Місія проста. Змусити ван дер Коїв заплатити за скоєне. А тут ставте шалений екшн-монтаж! Зараз буде гаряче. Знаєш, як важко змусити виробника пластівців дати гроші на масове вбивство? Ага! Час гратися! Такий собі план. Ви досягли вашого місця призначення. У мене є інформація! Я допоможу! Ні. Пробивний чувак! Він не збирався нам допомагати. Насправді, було схоже, що збирався. Скоро у кіно!